День, який запишуть у підручники. У Верховній Раді сьогодні розглядали зміни до Конституції в частині стратегічного курсу України на членство в Європейському Союзі та НАТО. До зали парламенту прибули члени Кабінету міністрів, прем'єр Володимир Гройсман та президент України. Саме Петро Порошенко – ініціатор цього законопроекту. Тож саме він розповів депутатам, чому цей день та голосування за зміни до Конституції настільки важливі для подальшого розвитку країни. Сьогодні історичний день, коли в Конституції буде закріплено як зовнішньополітичні орієнтири рух України до Європейського Союзу, рух України до Північно-Атлантичного Альянсу. Дуже важливо, що НАТО – це про безпеку. Безпеку не лише військову, не лише кардинальні зміни на геополітичній карті світу, а це і про безпеку громадянина, безпеку на вулицях, захист конституційних прав і свобод громадянина, верховенство права. І це те, що сьогодні нас об'єднує щодо змін до законодавства і проведення реформ в нашій улюбленій Україні. Наголошую, що це також пов'язано з вступом до Євросоюзу. Відповідальності України критеріям, які необхідні для членства. А це в тому числі і захист стандартів життя українського громадянина. Реформи означає захист людей.